Акробат, хореограф, друзі, герой нашої наступної історії Олександр Чайка. До війни він займався викладанням акробатики, а після початку війни пішов на фронт, де втратив одну ногу. Але чоловік не впав у відчай, а навпаки, ця ситуація його ще більше змотивувала жити далі. Він навіть повернувся у викладацьку діяльність. Історія відчайдушного акробата далі у нашому матеріалі. Ось уже третій місяць, як Олександр намагається повернутися до свого довоєнного акробатичного життя. Чоловіку непросто, адже більшість з трюків, які він легко виконував до війни, нині поки що недоступні. Олександр без роздумів пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення. І вже за кілька днів був на передовій на Луганщині. Там і отримав серйозне поранення, через що йому ампутували ногу. Я просто прокидаюся в лікарні і відчуваю такий спокій. Так добре, нічого не болить. І лише при спробі поворушити пальцями чоловік зрозумів. У нього відсутня нога. Коли я вже почав поглядом обводити, дивлюсь, щось не так. Щось через одіяло, не бачу ногу і не можу поворушити пальцями. І дивлюся, немає ноги. Олександр зізнається. Перша реакція була, як він буде працювати і жити далі. І лише підтримка рідних та дружини допомогла впоратися з відчаєм. А ще вона знайшла фонд, який допоміг із протезуванням кінцівки. Моя дружина звернулася в цей фонд. Фонд, насправді, він не працював із ампутантами, вони працювали з дітками. Їх зацікавила наша історія, також не дуже хотіли мені допомогти. Саме цей фонд знайшов для мене клініку. Якщо раніше Олександр проводив у залі понад 19 годин, то нині не більше години. А перед тренуванням завжди робить зарядку. Від багатьох трюків зі свого акробатичного життя довелося поки що відмовитися. З нового ж, чоловік почав у соцмережах вести мотиваційний блог. Він адресований насамперед пораненим. Не лежіть без діла, я розумію, що може бути моментами боляче, але робіть певні вправи. Кожного дня, хоча б два рази в день, не кажу про три, хоча б два рази в день робіть елементарні вправи. Піднімайте ножку, піднімайте ручки, робіть кругові махи руками, розминайте кісті, так само голову. Якщо ви маєте змогу розвернутися, повертайтеся, відривайте корпус. Не потрібно рватися аж там через силу щось робити, а відчувайте своє тіло і робіть це так, як відчуваєте. А ще чоловік повернувся до викладання акробатики дітям, з якими займався раніше. Заняття розпочалися з 1 лютого, і його вихованці дуже із цього тішаться. Це дуже хороший тренер для мене. Я дуже цього хочу. І це взагалі хороший тренер. Це восхитительний тренер. Ти найкращий. Я хочу, щоб ти узнав більше нових трюках і показав нам. І ми за один урок змогли це все зробити. Молодець, Іван Сидоров, телеканал «Київ».